вітання. Це проект «Нарада» на першому міському телеканалі. Мене звуть Роман Малик. Сьогодні розмовляємо про спорт. Заслужений тренер України з вільної боротьби Олександр Лозний. Вітаю сьогодні у нас в студії. А також майстер спорту з вільної боротьби Ілона Прокопівнюк. Теж кажу вам добрий вечір. Добрий вечір. З яким настроєм до нас у студію прийшли, скажіть, будь ласка? З добрим настроєм. З хорошим настроєм. З хорошим настроєм. У нас буде багато питань, які стосуються суто вашої біографії. Також поговоримо про такий спорт, як вільна боротьба. Достатньо популярний вид спорту у Радянському Союзі, у 90-ті був популярний. Хочу запитати, наскільки користується популярністю тепер? В нашому місті вільна боротьба вже дуже давно популяризується. Я працюю як тренером уже 30 лет. В этом году юбилей, 30-летие работы моим тренером. Ну и, естественно, сам тренировался еще 10 лет, поэтому в этом виде спорта уже давно. Скільки виховали ви спортсменів? Або людей, які цим займалися, а потім не стали спортсменами? Виховав дуже багато людей. Сколько, количество сказать я не могу, потому что очень много людей. Я знаю, что около 8 или сколько призеров чемпионата Европы. Uh-huh. Я помню это. Ну, сейчас уже появились у нас призер чемпионата мира. А чемпионов Украины, призеров Украины много. Скажіть, будь ласка, скільки секцій з вільної боротьби по Кривому Рогу, в яких дитячих юнацьких спортивних школах, а може у приватних якихось школах цим займаються? К сожалению, в нашем городе культивирует единственная школа, это детская спортивная школа номер 2 Ингулецкого района. Раньше были другие общества по вольной борьбе, но так со временем получилось, что детская спортивная школа осталась единственной школой, которая есть вольная борьба. Скільки зараз займаються там людей вільною боротьбою? Ну, я думаю, что вольной борьбой занимается, ну, наверное, человек 200, настолько я так думаю. Это и девочки, и мальчики. Какого віку ці спортсмени? У нас новые правила. Уже можно заниматься вольной борьбой с 8 лет. Раньше было с 10 лет, а буквально год-два назад ввели новое правило, что уже можно заниматься с 8 лет. Но из практики даже дети с 5 лет, которым Боженька дал дар, уже занимаются, и довольно-таки в этих маленьких деток даже получается заниматься этим тяжелым видом спорта. Скажите, будь ласка, особливості якісь суто фізіологічні повинні бути для цього виду спорту? Должны быть обязательно, как в любом виде спорта, должны быть какие-то физиологические наклонности у детей. Это в первую очередь подвижность. Также выносливость должна, это важно. Физические данные тоже важны, но это все с годами нарабатывается. Но есть природные данные, которые даже с годами тяжело выработать. Это такое чувствительность, скорость. Эти, конечно, нужно иметь природные данные такие. Ну що ж, в гостях у нас майстер спорту з вільної боротьби, а так зразу і не скажеш. Сказали багато телеглядачів, і разом з ними кажу так і я. Третє місце на чемпіонаті Європи у 2017 році, друге місце серед жінок до 23 років у Німеччині. Ілона Прокопівнюк. Ілона, як все це починалося, мені цікаво, чому саме дівчина в такому, ну, суто стереотипно чоловічому спорті? Ну, це все почалося в маленькому районі Велика Олександрівка в Херсонській області. Там я вперше пішла на секцію вільної боротьби. Тому хто, що... хто був ідейним ідеологом цього походу першого? Я думаю, що це якби генетичні задатки, тому що тато займався боксом. І я з дитинства дружила з хлопцями. І вони пішли на вільну боротьбу. І я також з ними туди. Скажіть, будь ласка, скільки років вам було тоді, на той момент? 13. 13 років. До 13 років чи займалися якимось видом спорту?
Видом спорту ні, але в дитинстві була дуже активною. Бігала на турники, там футбол грала і так далі. Чи можна Ілону на той час було назвати пацанкою? Можна. Через це Ілона сусіди так і називали. Так і називали. Через це пішла на вільну боротьбу. Дівчата були у той час, 13 років тобі, з ким ти тренувалася? Спочатку ні, але потім десь півроку походила, позаймалася з хлопцями, боролися на тренувальниках. А потім була одна дівчинка, приходила, а потім не сподобалось, пішла, а потім ще одна. Ну так, якось не затримувались взагалі. Що було далі? Тому що я так розумію, що у великий спорт навіть з великої Олександрівки важко потрапити. Да. Я поступила в Херсонське вище училище фізичної культури. Там провчилась 6 це років. Це і інтернат, так? Тобто інтернат, і живуть, да. І тренуються все в одному місці. Так, так. Я туди поступила в 8 класі, закінчила 2 курси там в тому інтернаті. Але ну, тренувалася, старалася, спочатку виграла Україну по дітям. Як мені до того, як ти розкажеш про свої перемоги, хочу дізнатися, між першим тренуванням і першим виходом на перше змагання, скільки минуло років? Або місяців, або днів? Тобто, ось перше тренування сьогодні, а угу. На який день вже запросили тебе і сказали, Ілона, поїхали на перше? Я думаю, через декілька місяців я поїхала на чемпіонат області в Херсоні. Які і там вже... на перших змаганнях, які були результати? Пам'ятаю, начебто друге чи третє місце. Ну, я не вигравала спочатку. Давай тоді розповідай про ті моменти, коли починала вигравати і залишилася у цьому спорті, віддаєш йому все своє життя. Да, поступила в Херсонське вище училище фізичної культури, там провчилась 2 місяці в цьому училищі, і мене повезли зразу на чемпіонат України. І я зразу виграла чемпіонат України, ще будучи маленькою, в 30 кілограм. Була зовсім маленькою. На наступний рік в 32 кілограми теж виграла чемпіонат України. А потім вже дитяча боротьба вже закінчилася, якби треба, ну, тренувалася. І... Всі твої змагання проходили теж з дівчатами, так? Так, да, з дівчатами. Як ти думаєш, на той момент твоя основна фішка, що це було? Чому так легко тобі давалося? Тому що ти розповідаєш, кажеш про чемпіонат України, дехто там чемпіонат міста вважає за найвище своє досягнення, а ти так легко кажеш про чемпіонат України. То що ж, в чому секрет? Я думаю, що я дуже хотіла цього і не хотіла бути на якомусь другому, третьому місці, хотіла виграти. І тому виходила на ковьор, боролася і вигравала всіх. Що далі було? Далі був такий якийсь період у мене, там 10-11 клас, там де почалася боротьба вже більш доросліша. І треба... Тренувалася, в нас були збори, там в Крим ми навіть їздили на збори, там бігали постійно. Але не вистачало тренера мені, якось одного тренера, щоб стояв наді мною кожну тренувальну і виправляв мої помилки. Тому на змаганнях я потім їздила на чемпіонат України, я постійно була на третіх місцях. Там другою раз стала і був такий шанс, щоб я поїхала на чемпіонат світу. Але тренера херсонські якось не доклали до цього зусиль багато, щоб я туди поїхала. Якось так вийшло. І за цього я вирішила, що херсонський інтернат мені більш нічого не дасть, якби результату немає там і треба щось міняти або в собі, або... Ти переїхала до інтернату у Кривому Розі, так я розумію? Не переїхала, а пішла якби в вищий спорт. Я бачила тренера Олександра Васильовича на зборах. Я часто їздила на збори в Київ. І бачила, як він тренує своїх дівчат, і наскільки вони сильні, і наскільки слабка я на той час була, вже як переходила по дорослим боротися. Я захотіла бути теж такою сильною, як і всі дівчата. І тому я попросила в нього, щоб перейти до нього і тренуватися.
Олександр Васильович, дівчата, то є ваша спеціалізація у вільній боротьбі, скажіть, будь ласка? Ні. Я працюю як із дівчатами, так і з хлопцями. Ну, більше результату добивалися дівчата. Чи багато тренерів в Україні тренують саме дівчата? Де найкраща дівоча школа з вільної боротьби в Україні? Сама краща школа – це Львівська, тому що там спортінтернат, дуже серйозне внимання їм відносяться к місцевій власті, підтримують їх. Оттуда родом і наша олімпійська чемпіонка Ірина Мерлені, і великі традиції у них, звісно. Але у нас, я вам хочу сказати, за вот эти годы, благодаря нашим руководителям города, особенно руководителям Інгулецького района, президенту федерации Валерию Москальченко, очень много было сделано работы. И на нашем сиротском интернате, на базе сиротского интерната номер 9, организовали интернат со спортивным уклоном. То есть на сегодняшний день там сирот практически осталось очень мало. А с обычных семей, многодетных семей, родители сдают детей в наш интернат. То есть у нас также проживание, питание, прекрасные условия взаимодействия интерната и детской спортивной школы. То, конечно, я знаю все интернаты Украины, то я хочу сказать, у нас один из самых лучших интернатов спортивных. Окрім вільної боротьби, які ще види спорту у цьому інтернаті, в яких от навчаються саме діти, які живуть і тренуються там під час? К сожалению, в основном это человек 60 у нас занимается вольной борьбой, это и девочки, и мальчики. Несколько есть человек-пловцы, которые как бы мы не можем пока развить это в полноценный спортивный интернат, потому что немножко такая ситуация, прекрасная база, прекрасные все условия, но не выделяются деньги на участие в соревнованиях. Mm-hmm. Поэтому как бы мы уже спортивный интернат, но выезжаем на соревнования за бюджетные деньги детской спортивной школы. Но я думаю, что этот вопрос решается на местном уровне. И депутаты наши городские, это в их силах принять такое решение, чтобы, если у нас будет финансирование, то у нас будет один из лучших спортивных именно спортивных интернатов. Скажите, будь ласка, такие спортивные интернаты, чи існують ще у Кривому Розі? Нет, у нас единственный интернат, аналогов ему нету даже на Украине. От саме цей інтернат обрала Ілона, вона розповіла, чому. Я тепер хочу дізнатися, як змінилася ваша спортивна кар'єра під час навчання саме у цьому інтернаті. Дуже змінилася за рік. Я маю 2 медалі з чемпіонату Європи і з чемпіонату світу. Це по-перше. Це саме головне. По-друге, мені подобається тут тренуватися, сам процес тренування, зал тренування. В ДЮСШ-2 я тренуюся, басейн там є, до речі. Чи можна дізнатися ваш розпорядок дня? Ось як він починається? Я так розумію, якщо ви живете в інтернаті, то суто займаєтесь спортом. Чи є, може, якісь ще у вас хобі? Як часто буваєте вдома? Вдома буваю раз в місяць. Ну, я часто їжджу зараз на збори. Угу. Тобто вже більше часу я провожу в Києві на зборах. І на змагання вже за кордоном та по Україні. Тому, коли я тренуюсь в Кривому Розі, то розпорядок: зранку встаю, миваюся, готовлю собі сніданок, тренування в нас на 10:30, тренуюся, потім обід, приходжу з тренування, відпочиваю або можу по справам поїхати в город, приїжджаю і тренування на 4. Все, вечором приходжу, відпочиваю, і так кожен день. І так я займалася рік, і тому без всяких гульок, там, без всього, і тому є результат. Скажіть, будь ласка, окрім спорту, є у вас якісь захоплення ще?
Що можна хобі вашим назвати, чи просто так, стилем життя? Я коли приїжджаю додому, то я люблю ходити на рибалку. Ось так. Ну теж майже чоловіча справа. Це... Жінок небагато ходять на риболовлю. Це від тата, він мене з дитинства привчив, тому я так. Тоді скажіть мені, будь ласка, той момент, коли вас запросили до збірної України. І коли це було, і за яких обставин? До збірної України. Це було півроку назад десь, коли я взяла медаль на чемпіонаті Європи. Після того в нас там є такий план, хто повинен бути в збірній команді. Якщо в тебе є медаль з чемпіонату Європи або світу, якщо ти чемпіон України, то тебе беруть в збірну команду. Великі такі змагання, як чемпіонати Європи, чемпіонати світу, от ви були у Німеччині. Будь ласка, хочу дізнатися гроші, звідки на такі поїздки, хто спонсує, або може це гроші з кишені ваших батьків? Ні, я ж попала в збірну команди України, тому всі фінансові питання були за счет государства. Життя у збірні, як часто проходять збори, і які у майбутньому такі масштабні спортивні події, на які ви обов'язково повинні потрапити і де обов'язково повинні виграти? Так, дуже часто в нас проходять збори. Я скажу, раз, ну, я думаю, раз в місяць, півтора місяця і знову збори. Ну, дуже багато в нас зборів є. Плани на майбутнє, я думаю, що оця медаль з другим місцем должна... Я хочу, щоб ви показали, тому що, на жаль, на столі її не так видно. Що вона собою представляє? Це ви отримали цю медаль у... На чемпіонаті світу в Польщі, який зараз був. Як давно він проходив? Неділю тому назад. Тобто це найсвіжіша, я так скажу, медаль. Да. Що вона для вас означає? Як, чи приємно слухати гімн України, коли він лунає саме для вас? Приємно, якщо він лунає на першому місці. На другому він, на жаль, не лунає. Ось такі. Скажіть, будь ласка, плани на майбутнє. Мені просто цікаво, дуже багато людей, навіть спортсменів професійних, обирають. Ну, я тиждень тому спілкувався з чемпіоном світу з тайського боксу, він був у нас в студії. І він каже, що паралельно зі спортивними заняттями займається ще, навчається у вищій, отримує спеціальність програмування. Як ви бачите себе у майбутньому? Тренерська кар'єра, або може ви хочете обрати якусь спеціальність, яка не пов'язана зі спортом? Я думаю, що ще до 2020 року в мене план поїхати на Олімпіаду, перед цим виграти світ, щоб ця медаль була не срібною, а золотою. А після Олімпіади вже буде видно, що там і як, вже думаю, буде якось легше. Олександр Васильович, заслужений тренер України. І як давно ви маєте таке звання? Точно я вже не можу сказати. Ну, наверное, вже більше 10 років назад присвоєно мені це звання. Дівчатки були у мене благодаря дівчатам. Яровая Регіна, друге місце на чемпіонаті Європи серед юніорок. Ну и потом практически каждый год у нас призеры чемпионата Европы среди кадетов девочки. Хотя был, у нас и ребята были, был спорткласс в 35-й школе давно. То у нас был Максим Малюгин, он участник двух чемпионатов Европы, чемпионата мира. Он пятым был на чемпионате Европы по юниорам и седьмым на чемпионате мира. Сейчас у нас есть многодетная семья в интернате, обучается в нашем. Мама – это моя воспитанница. У нее 6 детей, и все, кстати, Луценко Елена. И 6 детей тренируются… Все 6 человек. Этот человек приехал с другой тоже области ради того, чтобы дети занимались вольной борьбой. Вона привезла їх з другої області і... Ну, передалося воно по крові, скажіть, будь ласка. Ну, я вам хочу сказати, в цьому году її син Луценко Стас їздив на чемпіонат Європи, зайняв 5-е місце, мальчик. А дівчатки зараз боролися на чемпіонаті України серед взагалі маленьких діток, то
между собой разбаривали третье место. Две сестры боролись за третье место. Одна стала третья, одна пятая. Значит, ну, я так розумію, незважаючи на таку популярність, що навіть всі шість дітей з однієї родини ходять на вашу секцію. Чи є у вас місця для нових чемпіонів з вільної боротьби? І кого можна запросити до вас? Ой, можна запросити. Приходять до нас дітки маленькі з першого, з другого класу. Де ми вже дуже багато діток. Ми нікого нікуди не відправляємо, стараємося всіх зберігати, всіх обігріти. Ну, теж тяжело конкуренція, велика конкуренція між собою. Тобто, буває легше виграти чемпіонат України, ніж виграти навіть у нас чемпіонат нашої секції. Дякую вам за розмову. Вичерпали ми 20 хвилин, які є для нашого ефіру. Сьогодні говорили ми про вільну боротьбу. Представники дитячо-юнацької спортивної школи під номером 2, яка знаходиться в Інгулецькому районі на Ігоці, були на студії. Це заслужений тренер України з вільної боротьби Олександр Лозний та майстер спорту з вільної боротьби, чемпіонка Європи, друге місце на чемпіонаті у Німеччині серед жінок Ілона Прокопівнюк. Дякую вам за те, що були в гостях. Вам наснаги і нових спортсменів, Ілона. А вам бажаємо і медійного, і спортивного успіху. Дякую, що були з нами, дорогі телеглядачі. Залишайтесь на Першому міському. Рухаємось далі. До побачення.